Далі особлива пісня, я думаю, що всі ви її так само чекаєте. Пісня – це наша подяка тій людині, яка зробила масу, просто величезну кількість доброго і гарного для України. Андрію Кузьменко. І наша подяка його мамі, його дружині за те, що були поруч з цим талантом. І давайте співати його пісень, грати їх, поки вони живуть в наших вухах, серцях, поки вони лунають з наших ртів, поки вони дають нам привід для роздумів, доти Кузьма живий. Люди, як кораблі, Львів. Поїхали. Yeah.
Дякую.